Обязательно нужно страдать, обязательно ссылки, обязательно вот такая сложнейшая, такие сложнейшие судьбы. Зачем? Почему? Тому що тільки так, очевидно, можна таким чином зробити виклик людству. Те і загартовується саме та перлина, яка в мушлі, розумієте, закрита, яка, тобто, фактично людина має викристалізуватися. Тобто ми хто? Ми фактично якийсь, справді, коли ми молоді, ми ще трошки такі глиноподібні. Тобто з нас ще можна, як з пластиліну, зліпити будь-якого чортика, будь-якого чоловічка, там, не знаю. Краще ангелочка. Так, краще ангелочка. Власне, але це від нас залежить, як, що ми від це, що ми робимо. Звичайно, і обставини тут, і ситуація. Тобто той час, в який жив Стус, я не можу назвати його гіршим чи страшнішим, ніж той час, в який живе сьогоднішня молодь і сьогоднішні молоді люди. Тому... Бенгаля був все-таки гіршим тим, що зараз ми хоч можемо говорити, а тоді ти говорив, щоб прорватися. А якщо услышали, то ти вже далеко була від родини. Так, він гірший, звичайно, тоталітарний режим не можна порівняти з демократією ні в якому чином. Звичайно, це тоді був просто... Тебе не чули, і дійсно для того... Страшний час. Але людина для себе робить вибір, і людина стає людиною в будь-який час, вона ставить перед собою це питання. Вибору. Тобто для неї є, вона здатна проявити свою волю, поступитися так, чи не поступитися. Сьогодні теж час в дуже великих виборів, тобто ти теж на роздоріжжях. Хоча, ви знаєте, є таке поняття, як вибор без вибору. Вибор є, але і вибору теж часу нема. Чоловік, який не знає о літературному музикальному проєкті нічого, от, що би ви сказали буквально тезисно, що це таке? Ті люди, які не побачили, не побачать ні в Києві, ні в інших містах, в яких ви поїдете. Я би охарактеризувала навіть рядками з вірша Василя Стуса. Тож, до побачення у просторі і до побачення у часі. Тобто, це дуже дивовижне сплетіння, і ми, працюючи на сцені, так само, до речі, беруть участь рок-музиканти, тому що ми з групою, з великою, це все таке сучасне дійство, новаторське, модерне, можемо навіть сказати, традиційна подача. Тобто, навіть працюючи на сцені, нова форма, не традиційна. Оцей момент, коли ти попадаєш в якийсь час, таку багатовимірність. Ти сьогодні є, але ти і там, і в майбутньому. Ти і в цій житті. Угу. І це абсолютно фантастичне відчуття. І мені здається, ті люди, які приходять на цю виставу, вони також мають відчувати це обов'язково. Тому що дуже цікаві спогади, листи, які читає сам Дмитро, який безпосередньо кров і... Син Василя Стуса, тобто він навіть особлює його в якійсь мірі, його спадковість родину. Тобто успіх цього проєкту, успіх вашої подачі в тому, щоб люди, які прийшли к вам, посмотреть, да? Щоб вони прочувствовали точно так же, як і ви, тобто прожили ту маленьку життя. Як ви це чувствуєте, як прийняли вас в Луганське? Почувствовали ли люди то, що ви чувствуєте? Взагалі Донбас і Луганськ – це взагалі чудовий край. І Слов'янський, Маріуполь, тобто, скрізь, де ми були. Та, відкритість людська і сердечність людей цього краю, вона, звичайно, нас вразила. Тому що ми вже вдруге, от в Донецьку, наприклад, ми в Луганську взагалі перший раз були. От, а Донецьк ми вже бачили і бачили схід України. Він нас вразив своєю відкритістю, своєю щиросердністю, своєю готовністю до діалогу, своєю теплотою, своїм розумінням. І цей проєкт, тобто він вражає своєю правдою. Тобто ти навіть на сцені перебуваючи, ніхто з нас, знову-таки вертаємося до формальності і неформальності, ніхто не ставиться до цього формально. Ми всі переживаємо ці моменти. І нам не важливо, чи запам'ятають оті от молоді очі, конкретно в якому році, так, видалась книжка «Палімсести», чи де вона, чи ким. Тобто важливий цей емоційний вибух, який має відбутися в кожному серці. Ми над цим працюємо. Ну, не те, що працюємо, ми це віддаємо свої серця. Ми взагалі, так як вимучує ця програма, по-хорошому вимучує, по-доброму вимучує. Емоційно. То мало яка програма, навіть наші сольні концерти, вони не такі, як ця програма. Тому що тут задумка така,
тобто взагалі задумувалася режисером провалити цю четверту стіну і об'єднати в одне спільне коло. Тобто ми показуємо різні кола Василя Стуса. І лише перейшовши ці кола, коло любові, коло друзів, коло поезії, коло смерті, можна об'єднатися в одне велике коло, назватися людиною. І, власне, у нас така мета, тобто навіть, тобто ми не обнімаємося з залом, тобто не беремо зал за плечі одне одного за руки, але підсвідомо, внутрішньо, ми даємо кожному глядачеві свою руку, своє серце. Тобто і Стус разом з нами, тут це все надзвичайно. Дотик до відчуттів. І я переконана, і принаймні ми будемо все робити для того, щоб ще раз бути в Луганську, для того, щоб ще раз приїхати сюди, для того, щоб ще раз показати ці програми. От буде Рута, Червона Рута концерт, сестра Тельнюк знову будуть в Луганську, і я думаю, що цей діалог обов'язково буде ще відбуватися з нашими глядачами. Та, тому подожди, що є саме головне, чого не вистачає зараз, це людяності, і справжньості і співчуття один до одного. А в цій програмі воно є, тому що велике і трагічне життя, споглядаючи яке і думаючи про таке велике і трагічне життя, свої власні проблеми відходять вже десь на задній план, і ти думаєш, що в порівнянні твої проблеми в порівнянні з такою великою трагічною долею. Так. Продовження тих думків. Або світ прийме мене таким, який я є, як мене народила мати, або вб'є, знищить мене. Але я не поступлюся. Пам'ятаєте, це Василь Стус. Ви розділяєте філософію Василя Стуса. Невольно с вами перехожу на украинский, это то, о чем мы с вами говорили до эфира. Буквально, ну, хочется очень на украинском, но уже разделяете философию. Звичайно. По-любому, в любом случае. Звичайно, це безкомпромісна була людина, але він не був фанатично безкомпромісний, от просто як впертий, тобто він іде своїм шляхом. Він разом з тим і говорив синові, що треба на світ дивитися добрими очима. Ти вмієш розуміти цей світ. І, власне, не дивися... Якщо не пробачити, то звуженими очима, на які ти будеш дивитися на світ, як бійниці. Та, власне, це в його поезія надзвичайно світла. Це світла людина. Василь Стус – це світла людина, і поезія його світла. І світ, от у нас є пісня, яку ми виконуємо, це один з останніх віршів Василя Стуса, де він пише: «Світ вечоріє, ми світаємо». Хоча стола сейчас. Хоча не сили, не снаги. Ні, це важка така рокова це, композиція. Це ціла композиція довга, її. Це навіть піснею не назвеш, і це треба дивитися в повному контексті. Але Галя права, світ вечоріє, світ... Але ми світаємо, тобто Василь Стус вірить в світанок кожної людської душі. Він ні на кого не дивиться, як на загублену душу, як на нещасну, можливо, так. Завжди удивляла, чому таких людей завжди менше. Ну, очевидно, так має бути. Якби їх було більше, світ був би ідеальним. Знаєте, ще є таке враження, теж мені дуже подобається, що мир спасає не просто красота, а красота людських поступків. Тих поступків, о яких ми сьогодні з вами говоримо. Ну, чому їх так мало? Звичайно, був вчинки. Це риторичне, це риторика, розумію. Давайте немножечко по факту. В період з 15 сентября по 19 ноября в 6 городах України об'єднуються люди, які розкажуть о Василі Стусі, о його творчості, просто о том, який він чоловік. Також все це розкажеться глазами сина, друзей і врагів. Сина, друзями, понятно, врагів. Глазами врагів – це як? Звичайно, вороги – це ті, тобто їх не буде на сцені, звичайно, про них вони нібито угадуються, тобто це ті, кому Василь Стус дорікає. Тобто це знову ж, вертаючись до поняття «добро» і «зло», навіть не «зло», а страх бути собою. Тобто я переконана, що навіть і Василь Стус, і Дмитро Стус, вони не ставляться до ворогів, як до ворогів ворожнечу. Тобто, та, ворожо. Та, ворожо. Вони ставляться до них з певною долею розуміння, тому що от, навіть подивившись цю програму «Стусове коло», як багато там людяності і як багато там таких речей, що справді не можеш простити, зрозумій.
Знову ж таки, не хочу так, таким аж гострим словом їх називати, це ті, кому... Кому безсоромні очі їсть, розумієте? Тим, хто забув і зрікся і любові, і злості, хто забув про честь. І також невидимі зіграли страшну роль свого часу в житті Василя Стуса, які зробили його долю трагічною. І навіть якщо не називають, але вони фігурують. Вони фігурують вже в тому, як вони повели, якими шляхами долю цієї людини і багатьох його з ним пов'язаних людей. Та, але це якщо говорити про конкретні якісь так. Фігурують і в документах, в листах. Але якщо говорити. Називається їх прізвище і імена. Так глобально і досліджує фактично. Фактичні речі. Зважаючи внутрішню душу кожної людини, то ми всі десь винні в тому, що світ злий, в тому, що світ вечоріє. Ми всі маємо вину того, що у нас навіть на нашій великій Україні забили маленький цвяшок в домах. Якісь там такі речі, якісь негаразди, які нас сьогодні не влаштовують. Ми дорікаємо, що світ не такий. І тобто, оце, тобто, є в нас в самих живуть ці маленькі злі вороги, які нас нищать, оці, які нас змушують іти на компроміс, які нас. Тобто страх це найбільший. А страх, не страшно було виходити? Ну, у вас шикарний, огромний опит глибини, як першого, чи як мінімум, да? Не страшно виходити на сцену, коли ви знаєте, чию мислі ви несете, що це Василь Стус? О, звичайно. Так, це дуже відповідає. Мандраж. Ілі для вас уже мандраж – це незнайоме? Ні, це. Ну, такі секрети – це річ знайома. Для всіх, я думаю, людей, які до цього, які працюють на сцені, ставляться до цього серйозно і відповідально. Скромнічаєте? Може бути, на самом деле, або ні? Ну, віжу по глазам Галіни, що ні. Ну, ні. Знаєте, це, якщо ти... Справді, знаєте, це дивовижна річ, коли ми їхали на першу червону руту, як учасники, ми тоді ще зовсім-зовсім перші кроки робили свої, і мене тоді вже страшенно мучила думка, от ми з вами почали нашу розмову, казали, що ви дуже любите заглиблюватися в філософію, так доколупуватися до самої суті. І ми тоді їхали, і я весь час задавалася одним запитанням, аж роздратувала всіх учасників, з якими ми їхали, кажу, чи маємо ми право виходити на сцену? Тобто це вже для мене було вже другим питання, там, який матеріал, там, тобто професійний рівень. От чи ти маєш право, тобто, що ти несеш цьому світу, якщо ти виходиш на сцену, ти несеш відповідальність. І якщо ти ставишся з цим, так ставишся, все своє життя творче, до виходу, до кожного виходу на сцену. Якщо ти знаєш, що ти вийшов, ти щось говориш, ти несеш чиєсь слово, або ти несеш своє слово, ти несеш себе, ти несеш свою думку. Ти відповідальний за тих, хто тебе слухає. І від цього буде мандраж. Мандраж за відповідальність, тому що ти кожен раз виходиш до різної публіки, є зовсім молоді, є зовсім не готові до цього, є розбишаки, які можуть викрикувати щось там. Хорошо, щодо різної публіки, как проанализируете, то есть как прошли вечера в тех городах, которые вы были, как в Луганске, и на что надеетесь в следующих городах? Вот ощущения публики. Відчуття публики дуже дивовижне. Публика різновікова, більше молодь. І молодь розуміє? Так. Дуже добре розуміє, прекрасно розуміє. Причому російськомовна молодь. Я знаю, що я повторюю, але мені дуже важливо. Да. Думаю, мені це дуже цікаво, як молодь. Для нас дуже Питове. Це... Приємно те, що ти бачиш, коли потім запалюється світло, ти бачиш просвітлені абсолютно обличчя, їхні збуджені по-хорошому очі і такі. Це надзвичайно, це дорогого варте, тому що
якась, значить, відбулася душевна робота, а це найголовніше. Так, потім молодь, вона настільки довірлива, настільки ранима, і їм так важко в цьому світі, в якому б світі вони не починали зараз, жити, так, їм завжди такий, дуже важко. І зараз час такий, як для них важкий, дійсно, важкий своїми спокусами і тим, що важко знайти оцю вертикаль, по якій, на яку людина повинна рівнятися і жити в житті, тобто цінності, як такі, вони не пропагуються і не декларуються, а цінності справжні підмінилися цінностями такими матеріальними і якимись тимчасовими. Через те, дійсно, молоді дуже важко зорієнтуватися. Якщо людина більш старша, то вже для неї є, існують якісь певні цінності, і вона сама по собі дозріла до того, що вона може відкинути, там, відрізнити зерно від... Асортувати. Так, звичайно. А людині молодій це дуже важко і непросто. Через те ми... Ну, так... чтобы создавать что-то новое, нужно иметь что-то уже за плечами. А вот это делать очень сложно, когда ты еще думаешь, как и что. Галина, Леся, вас крайне редко можно услышать, к сожалению. А вот такое понятие, как формат, ротация, мешает вам? Ну, він заважає, перш за все, звичайно, він заважає, тому що він не дає можливості говорити зі своїм слухачем. А слухача у сестер Тельнюк, і не лише у сестер Тельнюк, а у стусового кола, тобто багато слухачів, але вони не мають можливості ніякої ні чути, ні бачити. Ну, от, власне, от, яка велика проблема, навіть от Дмитро Стус говорить, 70 років Василю Стусу, рік Василя Стуса оголошено, немає книжок. Елементарно, що ми починаємо, ми говоримо про поета, і ми не можемо представити слухачам, глядачам, читачам, не можемо представити книжки. Сестри Тельнюк пропагують вірші Василя Стуса своєю музикою вже протягом 10 років. Ми є лауреатами. Ми є лауреати премії Стуса, та, і гордимося страшенно цим званням. І ми не можемо так само шукаєш, тобто, виходу до свого слухача, ти хочеш до нього прорватися, видаєш. У нас 9 власних дисків вже, мало хто про це навіть знає. От, але... Один із яких ви мені підписали. Так, «Жовта кульбаба» – це останній наш диск, він написаний «Нью-Йорк», Київ. Це така цікава теж робота, вона з різних... була написана ця «Жовта кульбаба», тобто і тексти, і музика. Ми змінювалися. Леся приїжджала, ми зробили 10 програм Північною Америкою, Канада, Нью-Йорк, Чикаго, по обидві сторони земної кулі. 10 концертів. Філадельфія, тобто всі дуже-дуже багато всього було. І, але виходу хотілося б ширше, якось пряміше виходити до свого слухача, тому що він є і він потребує. І це заважає, але, знову ж таки, ми віримо, тому що ми оптимістки з Лесею страшні. Так. І ми віримо в те, що все буде, що ми прорвемося до нашого слухача, і ми це робимо. Тобто своєю роботою ми робимо. Ми зробили минулого року клубний тур. Ми їздимо по клубах. Думаю, що і до Луганська ми доберемося, можливо, з клубним виступом, можливо, з більшим таким, з якимось концертним. Тобто... Ви сказали, що Нью-Йорк, Чикаго і так далі. Как там публика, как там люди воспринимают? Чувствуете ли вы этих людей? Мне кажется, намного сложнее. Не только границы разделяют, а еще ментальность. Ну, чудово приймали. Я не можу нічого сказати, чудово. І люди, які не розуміли жодного слова українською, вони прекрасно відгукувались, вони сиділи абсолютно вражені і вони такі досить відкриті до чогось нового і їм незнайомого. Через те я, наприклад, дуже люблю працювати на англомовну публіку, тому що вона в більшості своїй майже завжди має позитивний такий... Ти виходиш з зали... Вони іщуть чистоти. Так, та чистота, яка у нас ще є, залишилась, у них практично там одиниці, скоріше всього, це популізм. Нерідко. Вони це відчувають, очевидно, і через те завжди у нас після концерту ще більше запитань і довше спілкування так, навіть, ніж сам концерт. І коли з англомовними, це досить такий цікавий, складний процес. Вони завжди от, вони сприймають одразу відкритими очима артиста і одразу йому вже вірять. Тому що якщо стоїть людина на сцені і якщо її там рекламували, цей концерт, наприклад, продався зали, то обов'язково це має бути професіонал.
канал. Вони тут же довіряють і вони вже шукають в цьому зерно і шукають в цьому якісь позитивні такі речі. І, звичайно, було дуже і стоячі овації були після концертів, і були приємні, надзвичайні клубні виступи. Власне, оці клубним виступом ми навчилися в Нью-Йорку, тому що ми виступали в нью-йоркських клубах поетичних, де навіть читалася поезія українською мовою. Ми читали поезію нашого батька Василя Стуса українською мовою, перекладалися там англійською мовою, коментарі англійською мовою. Тобто навіть в таких клубах, де збиралися в основному лише такі темношкірі, скажімо так, люди. От, вони розуміли це, і у нас в концерті є, використовується як фарба, наприклад, і бандура, як акустичний інструмент, тобто дуже цікаві такі фарби музичні. Ну, ваша душа лікувала. Ну, можемо сказати, так, звичайно, ми дуже близько, звичайно, ми дуже раділи. Ми задоволені, ми любимо і той континент, тому що позитивні емоції майже завжди ми звідтіля отримуємо. І тобто ми відчуваємо те, що ми даємо, обов'язково зворотній процес і зворотні реакції. Не просто відбивається як шарик, а стається. Ні, завжди. Так, ви знаєте, перший раз, коли ми поїхали в Канаду, це був 90-й рік, це було... І, тобто в Канаді ми вже були незліченну кількість разів і з концертами. Тобто вже ми знаємо там і зали, і наша публіка, вже у цієї публіки, нашої публіки, вже навіть попідростали їхні діти, які на нашій музиці підросли, які підходили і говорили англійською мовою з нами і казали, що от ми знаємо українську культуру от по ваших дисках. От, тобто ми на них вони вже виростали. Вони навіть пісні наші. Лішки, от знаю, який відповідь дадіть на ці питання. Ну, задам. Вы пишете очень серьезные, глубокие вещи, как на мой взгляд. Мне очень нравится. Но, как показывает практика, это крайне редко приносит те гонорары, которые заслуживают такое творчество. Почему бы не написать, ну, не заняться какой-то коммерцией, там писать «Я твой зайка, ты моя зайка». Я, конечно, немножко издеваюсь над вами, но все-таки... Ну, очевидно, нам цього не дано. Знаєте, я от якраз зараз читала Маріо Варгас Льоса, його поради молодому романісту. Тобто він попереджає молодого чоловіка, який збирається стати письменником, про те, що має на увазі, що не завжди достойна література достойно оплачується. Тобто таких співпадінь можна нарахувати одиниці в світі. Тобто, очевидно, він також наголошує на тому, що, очевидно, зараз час не професіоналів, очевидно, зараз не той період, коли... А можливо, це не зараз, а можливо, це так завжди. Ну, успокойте мене, ви ніколи не будете цим займатися. Ні. Слава Богу. Та мені зможу, нас не вийде. У нас практично не залишилося часу. Останній питання. Іскусство, достатньо об'ємне поняття. Ісходя із свого опыта, можете сказати, що в мірі іскусства, що в мірі театру, в принципі, в мірі в храмі, музики, звука і слова, можно достичь успеха, не забывая о принципах, о какой-то чистоте, об искренности или это из разряда фантастики? Можно досягти, можно. Творчество – это амбиции, и не всегда амбиции со знаком плюс. Так, але якщо в собі, якщо ти йдеш дорогою правильною і знаєш, куди ти йдеш, і чого ти від цього хочеш, і з якою метою ти стоїш на сцені, тому що дуже важливо знати, дійсно, з якою метою ти туди прийшов, і що ти тут робиш, задля квітів, аплодисментів, чи задля чогось іншого. І тоді обов'язково твої мрії збуваються все одно, обов'язково. І ту позитивну цю відповідь ти її все одно отримуєш. А ти не зіряєш то, з чого звичайно. Знаєш, Галіна. Та я з Лесю погоджуюся абсолютно. Тобто ти знаєш, мета у тебе є, і ти до неї йдеш. Ми теж не так, зараз ми говоримо так досить впевнено і все. Але я скажу, що я коли дивлюсь наші з Лесю інтерв'ю, переглядаю, які були 5 років тому, чи 8 років тому, чи навіть ті, з яких ми починали, після першої «Червоної рути», 89-90 рік, я не можу сказати, що мене дуже радує, що ми якимсь чином кардинально змінили свій шлях, що ми щось таке в собі змінили. Або свою точку зору. Або свою точку зору. Мені приємно, що вона, що цей шлях тернистий, дуже складний, дуже непростий, дуже такий він різний. І ви вірні самі собі. Але це приємно бути вірним одній своїй меті. Тобто так... Але з іншого боку... За що вам величезне дякую. Галина, Леся, я вас благодарю, що в плотному графіку знайшли час для нашої програми. Я желаю вам удачі в наступних містах, де ви будете нести
ту чистоту, о которой мы сами сегодня говорили. Дякуємо. Дякую. Вам дякуємо. Дякую, ми Наталя, дякую. Дуже полюбили Луганськ. Будьте щасливі, здорові. Приїжджайте. І ми чекайте нас на нас. Шановні глядачі, я з задоволенням ще раз нагадаю, що нашими гостями сьогодні були поетеси, а учасник літературно-музичного проєкту «Стусове коло» Галина та Леся Пільнюк. На цьому 180 хвилин завершую свою роботу. Дякую за увагу. Побачимось.